До речі, в Конституції України записано, що там, да, що народам корінним та вінчинам держава допомагає розвивати і ставити на ноги свої. Ну, от ви спочатку дайте русинам свобідно сказати, що я русин, в мене без русинська, а потім Україна допомагає мені ту мою кодифікацію робити і мову розвивати. Але знаєте, я би сказав, найбо Україна або українська інтелігенція думала за свій народ. А знаєте що? Не вміють. Бо між Львовом, де говорять чисто по-українськи, і Києвом, є ще українське село. А там український літературний язик живе лише у школі. А по селах люди говорять то, що ми говоримо суржиком. І найби вони помагали собі, нам, русинам, не треба помагати. Ми самодостаточний народ. У нас доста своєї інтелігенції. А головне, знаєте, чому нас не можна? Бо у нас на кожному етапі, кожну епоху були будителі, які витворили дещо для нашої національної пам'яті. Давайте беремо карпато-русинська література 16 століття. Є 17 століття. Є прекрасні образчики. 18 століття. Є. 19 століття перша половка. Уже лим взяти Василя Довговича, прочитати його твори, а взяти Іоанна Кутку. Друга половка 19 століття. На арену приходять приблизно 40-50 літераторів. Ясно, що кожен із них даштолем зробив. Знаєте, коли ми низько пишемо їх біографію, ми деколи не знаємо, коли він се родив, це де він умер. Так то виходило. Никося тим не інтересував. До кінця з Анатолія Кралицького я тепер перший раз даю нові інформації, що де Анатолій Кралицький родився і коли се родив. У шематизмах було записано, що він се родив у 1834 році, і літературознательство до теперішнього часу всяде пише, що Кралицький родився в 34-му, а він се родив у 1835 році. А до кінця вони не знали, де він се вчив. Кралицький скончив гімназію у Кошицях. І коли він се вчив там, він пише в своїх мемуарах. Зато ніхто не знав, бо ніхто не знав вже то мемуари Анатолія Кралицького, що нас було тільки в гімназії, що ми мали свій церковнослав'янський хор. В Кошицях училися і мадяри, і швабонімці, і словаки, а русини мали свій хор. То значить було 20, 25, 27 дітей, які се учили. По крихтах ми збираємо, але вшитки вони зробили то важне, бо ми маємо то, що називається національна пам'ять. І кожен раз у нас є деяка глиба, деяка скала, котра не дасться русинам щезнути в тому. Це то буде Андрій Бачинський. Це то буде Олександр Духнович. Це то буде Юрій Жаткович. Це то будуть другі лідери, такі як Олександр Павлович, приміром. Це той самий Анатолій Кралицький, котрі весь час наробляли, в яким би в жанрі вони не робили. Вони наробляли тему русинської національної пам'яті. І ця пам'ять – це наші твори, це наша література, наша етнографія, наш фольклор, наші традиції.